Друзі, добрий вечір. Дуже радий вас бачити. У мене видалась нагода вийти в прямий ефір, поки є світло, поки є можливість з вами поспілкуватися. Я не знаю, яка буде тема сьогоднішнього ефіру, але все ж таки чомусь в мене виникло таке велике бажання порефлексувати про те, що відбувається зараз, і висловити свою думку як психолога, що це, про що це, як з цим поратись. Я розповім вам, як я пораюсь, так, що я роблю, коли відбуваються такі події. Зараз я знаходжусь у Києві, і декілька годин тому було зроблено багато, випущено багато ракет зі сторони РФ в нашу сторону, в сторону Києва. Є пошкодження, але все ж таки ми, українці, народ дуже сильний, ми не здаємося, і, мабуть, щось про це я хочу поміркувати, порефлексувати з вами в прямому ефірі. Тому доєднуйтесь, якщо у вас є щось сказати про це, буду дуже вдячний за ваші коментарі. Пишіть мені, як ви справляєтесь з тим, що відбувається, чи страшно вам, чи не страшно, тому що мені було дуже страшно. Я живу в тому місці, де безпосередньо були прямі ракетні попадання, влучання. Я бачив, як відбуваються взриви на очі. І це дійсно було дуже страшно. Мені те точно було дуже страшно, але все ж таки я вирішив не піддаватися страху і побути з вами. І ось коли відбувалися ці ракетні удари, про що я подумав? Чому ми переможемо? На то є дуже поважні причини. І одна з таких причин – це те, що ми, українці, як нація, ми все ж таки прагнемо бути кимось. Про що я маю на увазі? У людини є дві такі великі потреби. Бути кимось та бути чимось. Належати комусь. Бути частиною чогось або когось. Це про прив'язаність. І, звичайно, ми як люди, ми завжди хочемо бути чимось. І потреба бути чимось, вона завжди набагато сильніша, ніж потреба бути кимось. Чому? Тому що ми, коли були багато років тому, наші пращури, вони жили в групі, в стаї, і стая, вона допомагала людині вижити. І найсуворіше покарання у ті первинні часи, да, коли людина ще була первобитна, а ну як буде первобитна по-українськи? Як буде? Напишіть, будь ласка, як буде первобитний на українському язикі? Ось коли людина була первобитною, то найгірше покарання – це було вилучення зі стаї. Тому що усюди дикі тварини, голод, холод. Людина сама вижити б не змогла. І тому цей інстинкт приєднатися до кого, він завжди буде переважати у людській свідомості. І лише сильні особистості можуть піти далі, і незважаючи на бажання приєднатися до когось, вони вибирають бути особистістю. І це пояснює, чому так багато людей хочуть працювати на дядю і не дуже сильно хочуть відкривати свій власний бізнес. А коли відкривають власний бізнес, вони стикаються, що працювати на себе не також і легко, і вони знову дуже часто повертаються до працювати на когось. Чому? І ось тому наші матусі, бабусі, дідусі, багато з них, хто вони рефлексують, ностальгують про Радянський Союз, да, про радянську владу.
Тому що коли це був Радянський Союз, та, це тоді як жилось? Та? Тоді все було відомо, що буде далі. За тебе вирішили, як тобі одягатись. За тебе вирішили, де ти, ким ти будеш працювати. За тебе вирішили, що тобі робити, як тобі думати. Тобто у радянські часи за тебе багато що вирішували. І тому відповідальності, особистої відповідальності, її майже не було. Все, що вимагалось від тебе, це думати, як тобі скажуть, носити, вдягатись, як тобі скажуть, поводити собі, як тебе скажуть. І багато, і це дійсно дуже, з одного боку, це дуже легко, так? Тому що дуже класно перекласти цю відповідальність на кого. Мені так сказали, що я можу зробити. І ти не, ніколи не турбуєшся про майбутнє, бо ти знав, що держава за тебе все вирішить, попіклується, в тебе твоє життя прописане, і тобі не треба хвилюватись. Навіть якщо ти втратиш роботу, за тебе попіклуються. Навіть коли ти захворієш, про тебе попіклуються. І, звичайно, у радянські часи люди менше турбувалися, а що буде далі. А потім, коли ці радянські часи закінчилися і настала епоха капіталізму, що таке капіталізм? За тебе вже ніхто нічого не буде вирішувати. Рух дає конкуренція. Чесна, нечесна, але конкуренція. Ти маєш сам брати своє життя, брати відповідальність за своє все життя на себе і дійсно у цій конкуренції якось виживати. І від тебе вимагають бути кращим, досягати більше, виходити із зони комфорту, бо поряд з тобою завжди є хтось, хто може тебе обійти, і оці ресурси, можливості, що дає життя, тобі можуть не дістатися. І це про конкуренцію. Так? Конкуренція – це про що? Що от ось у мене є компанія, у мого друга є компанія, він щось винайшов і захватив ринок. І мені нічого не дісталося, і люди як ресурс вже мені не належать. І тому я маю щось вигадувати, щось нове, щоб заволодіти ринком, людьми. Я вигадую, і тоді моєму конкурентові також він втрачає ринок як ресурс, і він не получає, да, свою вигоду, і йому щось приходиться вигадувати, да? Йому щось приходиться вигадувати, щоб заволодіти ринком. І оце про конкуренцію. І конкуренція, капіталізм – це про відповідальність, так? Що за тебе ніхто нічого не буде вирішувати, ти маєш сам вирішувати, як тобі бути, що тобі робити. І так, це жорстко. Але ти маєш виживати. І не так все відбувалося у радянські часи. У радянські часи усі були рівні, у всіх були плюс-мінус однакові можливості, але це ілюзія. І за тебе партія все вирішила. І ось за що я бачу зараз? Росія, да, Росія, вона зберігла цей комуністичний клад, спосіб життя. За тебе вирішили, тобі кажуть, як думати, що робити. Ти там не можеш бути особистістю. Навіть в мене подруга, вона працює у поліції, я питав у неї, а ось кримінальний кодекс у Росії та у нас, якщо їх порівняти, який він? І вони дуже, вона сказала, дуже різні. Тому там ті, хто при владі, вони захистили це себе через кримінальний кодекс. А ну, от ось, наприклад, якщо ми є отут, в Україні, я можу сказати, да, що якщо я вважаю, що поліція не дуже добре зі мною повелася, то я можу щось зробити. У мене більш-менш є ці механізми в Україні, де я можу довести, що щось було не дуже добре зроблено, і все ж таки в мене тут, як у людини, вправ більше. В Росії такого нема. В Росії кримінальний кодекс захищає тих, хто його створював.
Там тобі кажуть, як тобі жити, ким тобі бути, як тобі думати. У нас все ж таки більше свободи, набагато більше свободи. І ось оті люди, що хочуть приєднатися до Росії, хотіли, да? Бо вони вже повтікали туди, повтікали в Росію, залишились ті, хто хочуть бути вільними. Ось вони чому так сильно хотіли туди доєднатися до Росії? Тому що вони не хочуть бути вільними. Не хочуть бути вільними, вони хочуть належати комусь. Вони ладні віддати свою свободу за такий вигаданий ілюзію безпеки, за вигадану ілюзію безпеки. Ось чому в Росії так багато людей п'ють, зловживають спиртними напоями. Тому що ці люди не хочуть бути вільними. Дуже багато руських людей, росіян, не дуже, це не всі, звичайно. Там є і ті, хто бореться, але їх дуже мало, дуже мало. Але здебільшого багато росіян, чому вони зловживають спиртними напоями? Тому що їм зовсім не треба їх свобода. Зовсім. Вони ладні віддати цю свободу за ілюзію безпеки, за ілюзію ось чогось такого. Ну, так, хмарні такі, що знав, ми живемо в кращій країні. І не, це не важно те, що у нас у країні, де багато газа, да, і ми оцей газ продається, вони не всі навіть газифіковані. Не всі регіони Росії мають доступ до цього газу. Хоча Росія, і це парадокс. Вулиці, медицина. Це дуже великий парадокс. Але ми велика країна. Ми велика країна, і ось там дуже багато ілюзій. І тому їм свобода не потрібна. Ми люди, ми українці, чим ми відрізняємося? Ми все ж таки ладні боротися за свою свободу, і ми можемо витримати свою свободу. Ось що класного в українцях, вони можуть витримувати свободу. Бо свобода, не усі росіяни можуть витримувати свободу. Так? Вони ладні віддати свою свободу за щось, а ми не можемо жити в неволі. Нам треба наша свобода, і ми знаємо, що з нею робити. У нас є і конкуренція, у нас і все більше і більше, що класно, конкуренція в Україні. Вона стає чистою, вона стає прозорою. Тобто у нас ще дуже багато залишається нечесної чорної конкуренції, але все ж таки регуляторні механізми цієї конкуренції вже є. І ось про що я казав, що була моя рефлексія. У людини завжди борються два таких інстинкта: належати комусь, приєднатися до кого, або бути кимось, да? Бути кем-то або бути чим-то. І ось, звичайно, бути чим-то – це набагато легше, тому що тобі не треба нести цю відповідальність. А бути кимось – це набагато-набагато складніше. Але рабів ніхто не любить. Рабами користуються, їх використовують, інколи їм дають кость, але вони не цікаві, їх не поважають. Це навіть я бачу у стосунках. Ось дуже часто люди, мене пари бувають на консультаціях дуже часто, і дуже часто пари заявляють про те, що втрата сексуального потягу статевого потягу один до одного. І коли я бачу, аналізую поведінку партнерів, один з партнерів, він має дуже занижену самооцінку. Ось, наприклад, якщо ми кажемо про жіночий пол, да, про жіночу стать, якщо жінка інколи думає, що вона буде бажаною до свого чоловіка, і вона грає ось таку роль мамочки, вона правильної жени, вона кормить,
стирает, убирает, готовит, сопли вытирает, но ее мужчина не хочет, да? Он хочет другую женщину. Фрейд описывал этот комплекс как комплекс Мадонны и блудницы, когда мужчина хочет жить с Мадонной, но спать с блудницей. І ось так часто буває, що чоловік, він живе з жінкою, і вона виконує роль мами, а має коханку десь на стороні, яка набагато сексуальніша. І чому так буває? Тому що жінка вважає, якщо вона буде гарною дівчиною, гарною, такою послушною, вірною жіною, то мужчина як будто би її должен захотіти. І те ж саме відбувається, коли ось такі одинокі жінки, вони такі скромні, такі хороші, вежливі, але мужчини так і не знаходять. А чому? Тому що деякі жінки, не всі, звісно, вони чекають, що от коли-то прийде принц на білому коні і увезе її во дворець. Но на самом деле это же иллюзия. Здоровый, самодостаточный мужчина не хочет вытирать сопли перезревшей скромной девочки, лечить ее детские травмы, ждать, когда она захочет его в постели, когда она расслабится и почувствует себя сексуальной. Он не будет ждать. Он найдет себе ту, которая уже расслаблена, раскрепощена и готова выполнить его сексуальные желания. Это, может быть, звучит очень грубо, но, к сожалению, это так. И то же самое касается и мужчин. Есть очень много мужчин, эгоцентричных, нарциссичные, такие маменькие сыночки, которые думают, что женщина должна его обслуживать, обхаживать, так, как когда-то это делала ему его мама. Но если на маму его вот такая обидчивость, капризность, истерики, они имели влияние, то женщина со здоровой самооценкой, она не будет этого терпеть. И вот этот мужчина, да, такой капризный, нарциссичный, эгоцентричный, он рано или поздно становится противен женщине здоровой самооценки, она его бросает, и он тогда обижается, вот все бабы дуры, все они такие, хотя дело не во женщинах, дело в нем самом. Или иногда бывают такие славные, хорошие парни, которых мама научила уважать женщин даже себе в ущерб. И это не мужчина, а подкаблучник. Он превращается в подкаблучника, и он пытается угодить, подлизать, преклоняется перед женщиной в такой позиции. И, конечно же, он не будет сексуальным для женщины, вообще не будет сексуальным. То есть для женщины будет им пользоваться, да, потому что, ну, все-таки хорошо, но он не будет ей сексуальным, да, потому что он ведет себя как ребенок, а с ребенком здоровая женщина спать не очень хочет, да. И тогда эта женщина, да, то есть этот мужчина, такой славный паренек, себе в ущерб, который стал подкаблучником, что с ним происходит? Женщина, часто его жена, да, играет в эту игру, она называется «Динамо». Эту игру описал Эрик Берн в книге «Игры, в которые играют люди». Да, как, ну, в чем смысл игры? Что женщина все время динамит парня, при этом она всем остальным парням демонстрирует свою доступность. Такая игра. Я доступна, но не для тебя. Да, это игра «Динамо». И вот эти славные парни, хорошие девочки, или вот эти эгоцентричные, да, люди, да, они не всегда будут они не будут сексуальными. К ним их партнеры рано или поздно теряют интерес. И почему? Потому что их самооценка, она равна нулю. И поэтому самое сексуальное, что есть в человеке, это самооценка. Самое сексуальное. Бывает очень много людей, внешне выглядят, ну, вот так вот скажем, да, не модельной внешностью, но с очень здоровой и крепкой самооценкой. И они безумно сексуальны. Сексуальность – это не про тело, сексуальность – это про внутреннее «я». Да? Потому что красота – это не внешние данные. Как говорил Эрик Берн, красота, сексуальность – это разрешение. Да? Вот Эрик Берн, очень крутой дядька, создатель транзактного анализа, он говорил, что красота, сексуальность – это разрешение. Разрешение
Это про что-то внутреннее, но не про внешние данные. Я видел огромное количество людей, огромное, безумно симпатичных, и с очень низкой самооценкой, и поэтому одиноких. Поэтому, конечно же, нужно работать над своей самооценкой. И вот классно, как Эрик Берн говорит, красота – это разрешение, да? И люди часто работают над своей, знаете, как они исправляют самооценку свою? Через зависимость, да? Вот, например, алкоголь. Выпил, расслабился, да? Но что делает алкоголь? Алкоголь снимает запреты, которые мы ощущаем в форме стыда, должествования. Он снимает вот эти вот обязательства, должен, вынужден, обязан, да? И делает тебя раскрепощенным. И часто вот этот вот стеснительный парень, он когда выпивает, становится такой парень-рубаха, самооценка искусственно поднимается, он временно имеет возможность побыть собой, и тогда он может снять эту девушку, да, там снять, познакомиться и так далее. И ну, потом-то он протрезвеет, потом-то он вернется к своим запретам. И конечно же, он либо станет алкоголиком, да, потому что жить все время под гнетом, под бременем этих запретов невозможно, и он будет снимать это напряжение через алкоголь. Либо, если он мудрый человек, он пойдет к психотерапевту и будет достигать этого эффекта более взрослым способом, через психотерапию. Да, ну вот просто представьте, каково это, когда ты больше никому не должен. Тебя никто не держит, ты не обязан, да, какие-то соблюдать рамки, правила, очень много свободы. Ты можешь быть собой, говорить то, что думаешь, верить в себя, в свои силы, в харизму. Это ж классно, это ж очень классно, да, значит, ты уникален. И люди часто используют алкоголь, чтобы достичь этого эффекта, и спиваются. Это такое детское, бестолковое решение, да. Всего этого можно достичь в психотерапии, да? То есть, про что я хочу сказать? Повышать свою самооценку через алкоголь – это, наверное, ну, детский способ. Конечно, работать в психотерапии очень сложно. Конечно, это и больно, и тяжело, но все-таки. Лучше таким способом, чем через деструктивные решения. В общем, так много я сегодня порефлексировал, а все началось всего лишь от атак, да, вот этих ракетных атак. Видите, говорил на двух языках. Почему? Ну, потому что у меня внутри между языками нет конфликта. Я, до речі, все ще працюю над своєю українською, намагаюся її опанувати, але це не завжди виходить, тому що коли я занурююсь в більш глибинні теми, я розмовляю тією мовою, з якою розмовляла зі мною мама, коли я був маленький. І це подобається нам зараз, це чи ні, але деяка частина населення України, вона російськомовна. І це дуже класно, коли я можу поєднувати в собі російськомовність і україномовність. І в мене в цьому плані конфлікту нема. І це мій вибір бути двомовним. Я в цьому питанні ставлюся так, як в Ізраїлі. Я вже це казав про це. В Ізраїлі це країна репатріантів. Коли багато людей приїхало туди з різних частин світу, вони розмовляють багатьма мовами, мовами тієї країни, звідки вони приїхали, але за національністю вони євреї, да, євреї. І ось вони у державних установах, вони розмовляють лише на івриті. Але між собою вони спілкуються тією мовою, якою вони хочуть. І це дуже класна позиція щодо мови. В Ізраїлі нема цього мовного конфлікту, а може і є, але я не чув, щоб він був. Так? Але ось такий мені підхід дуже подобається.
Ми в Україні, ми маємо знати українську мову, але інколи це класно, коли ми можемо спілкуватися також і іншою мовою. Я це роблю за бажанням, так? Не тому що я змушений, мене ніхто не примушує, але я це мій вибір, тому що ми боремося за свою ідентичність, і дуже класно, що вона, я дуже радію, що в мене є ця ідентичність. І так, да, я її зараз, це для мене складно, і це я і інколи переборюю себе, щоб розмовляти чистою українською мовою. Не канадсько-польським суржиком, а українською мовою. Я дуже слідкую, щоб моїм, і не російським суржиком. Да? Я не хочу розмовляти не російським суржиком, не канадсько-польським суржиком, я хочу розмовляти українською мовою. Це не завжди виходить. І тому моя позиція роби, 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 і одного дня в тебе все вийде. Це я так вивчив багато інших мов: англійську, німецьку, навіть хінді. І ось така моя позиція. Але я також відчуваю себе досить вільно, коли я розмовляю російськомовною, російською мовою. Про що я вважаю? Язик, мова, язик не определяє позицію. Язик не определяє. Тот факт, що я родився в російськомовній сім'ї, не означає, що я не українець. Я такий ж самий українець, і моє місто Маріуполь, і російськомовні українські міста, вони захищають так само, як і українські мовні. Тому так класно, що ось усі мої друзі, усі мої колеги, я ніколи не відчував цієї різниці між нами. Дуже багато поваги з приводу до того, що я з Маріуполя, дуже багато поваги і усіх питаннях. Да? І це нас об'єднує. Так класно, що ми, українці, ми можемо об'єднуватися. І у нас ця згуртованість дозволяє нам бути індивідуальністю. Ось така моя рефлексія з приводу сьогоднішніх подій. Так, в мене дуже багато страху було від того, що були ракети, але гордість. Але цей страх я переводжу в гордість. Гордість за країну. Так, так, мені страшно, але те, що я пишаюсь нашою країною, це сильніше за мій страх. І ось класно, коли я переводжу, і ви також це, до речі, можете робити, переводити одну емоцію в іншу. Так? Страх – цікавість, або страх в гордість, да? Ось як я це зробив. Так, нас бомблять чому? Тому що бояться, да? І вони бояться, що ми можемо перемогти. І це про їх страх, так? І тому я вважаю, що ми дуже сильні. І тому я хочу, щоб ви усі повірили в свої сили. Ви набагато сильніші, ніж ви думаєте. Набагато. Ви навіть собі не уявляєте. І ця сила вас, вона в вашій крові. Вона закодована поколіннями. Да? Поколіннями. Як євреїв, ось, вибачте, що я, може, когось зачіпляю цими словами. Так, я не хочу, я поважаю усі нації. І не хочу на кого образити, да? Але мені в багатьох прикладах єврейська нація, яка також страждала, українці багато страждали, не менше. І також вони притіснялися. І оця здатність виживати, попри що, вона в нас в крові, і ми набагато сильніші, ніж ми вважаємо. І про це я, мабуть, хотів сьогодні розповісти. Дякую всім, хто мене дивився сьогодні. Дуже вас люблю, дуже вас обіймаю серцем, сили вам, натхнення. І до нових зустрічей в ефірі. Всім па-па!